Вас вітає, квіткові посаденьки Світлани, сьогодні з балкону моєї дачі. Зараз, звичайно, не дуже красиво це все виглядає, але скоро весна, ми чекаємо весни, наводимо тут порядки. Сьогодні прийшли ось такі оці всі гілляки з дерев. Оце все поприбирати. Порубати. Да, просто туди тягнути і все поки що. Потім будемо дивитися, що тут. Да. Ага. Ну, так що попрацюємо. Так виглядає сьогодні у нас небо, сонечко. Може ще вигляне. Тепло, 5 градусів, не мороз. Тому ми працюємо. У нас тут ще постійно тривоги. На, отак ота кучу зверху. Туди чик-чик. Да, чик-чик і все. А то відпилить, да. Ну, це така, що не нужна. Будь, що потім це. Пробуй. Куча інструментів, а я пойду перетягаю. Оце тут, кстати, може забити, не треба ламати. Пойду заб'ю туди, там, де собака. Да, отакі. І от эту оставь туди. І всю можна забити. Ну, це гніла. Нічого, вона заб'ється. Все, заб'ємо зараз. Там є такі собачки, через забор пролазять, воно нам не треба. Оце все мені треба перетягати. Не, не трогай. Потім делай, які тобі мелкі. А большие я кидаю. Трохи тут у нас планується доріжка, тут під фундамент буде кластися бетон. Чоловік хоче, і я знайшла квіти, я не знаю, що це за квіти, вони якісь цибулеві, бо почала копати, а там цибулька, і перенесла сюди, ось. Тут під домом, під деревом, оці два дерева будемо спилювати, паркан оцей знімати, а тут у нас буде ставати машина. От, я накопала, зараз позакопую ці ямки і перенесла трохи туди. Ще у мене є отут кущ, тут декілька кущів, ну, хазяйка казала, це гарно квітучі квіти, я забула їх назву, на жаль, потім вже напишу, ілі коли буде цвісти, тоді побачимо. Жовтенькі якісь. Ну, ось так. А там вже принесла кучі багато. Син пиляє, працює. А я поки що тут зі своїми квітами. Фу, накопала, викопала дві ямки. Дуже важко сьогодні працювати щось. Ось, собачка вже набігався, нагулявся, прибіг. Слідкує, тут йому такий килимок постелили, то він довольний. Так, викопала. Ось такі вони полусухі, я бачу. Ось є оця живенька, а це сухенька. Ще їх не треба обрізати. Що з цього вийде, як я пересаджу, буде воно чи не буде рости, там побачимо. Теж завила ця сирена. Не дають спокою не собі, не людям. Thank you.
Так, зараз поп'ємо чайочок і далі працювати будемо. Ну, як корінці залишились, думаю, приймуться кущики. Головне, щоб такого мороза страшного не було. Ну, і треба зрізати ось ці сухенькі гілочки. Ці. І тут теж укоротити. І цю укоротити. Отак виходить. Ось такий кущик. Так. Так само інші. Робимо інші так само. Ось. Це все зрізається. Ладно, я покладу поки що телефон, пообрізую. Так, все, обрізала такі кущики. Получились гарні, компактні. А це викопала там ще якусь розу чи шиповник, щось таке колюче. Ну, нехай буде, не знаю, яке воно квітне, яке воно треба, не треба, теж посадити. Надо. Так, ну що, є у мене такий зошит. Ось, що купити. Вже тут половина прикупили, бо тут багато треба купляти, тому що не було практично нічого. План робіт, що зробити, що посадити. Ось, які квіти, які кімнатні рослини сюди перевезти, що в ґрунт висаджувати. Ну, таке я собі тут понаписувала. Роботи в домі. І є такий план. Ось. План нашої дачі. А! Так, не можу просто приставити. Воно улітає. Так, ось такий. Оце все. Такий лист. Отакий. Це все наша дача. Тут дім. Тут дерева, сад, далі йде ось душ, туалет і далі йде город. Усе мені зараз треба трошки тут розробити такі грядки, ну, намітити, щоб копати. Картошку ми, коли розмічали, ми не знали, що там є дерево, але там дерево і багато мусора, тому там не вийде. Так, набрала молоток, кілочки, ножиці, нитки. Іду розмічати. Сонечко таке у нас класне. Ось ті кусти ще треба десь пересадити. Можливо, сьогодні. От і вже тут розчистив. Добре. Вже дрова є. І палити, що є у нас. Ого! Ще роботи і роботи. Так. А, ще ж взяла метр, цей метраж. Ось це. Я ж не знала, що тут таке дерево. Чомусь раніше не помітила. Таке здорове і не помітила. Оце ж так. Це треба його спілити. Це все треба теж розібрати. А ми тут планували отак аж під забором, аж отут от картошку садити. А тепер половина? Ну так, половина. Получиться, якщо розгребемо до картошки, то будемо садити. Не розгребемо, то не розгребемо. Значить, мені місця все-таки вистачить. Ось так. Думаю, багатенько. Там мені приїде малина. Чорна смородина, жіночка. Дуже така... добра душа. Вислала мені купу всього посадити. Я
звісно, хочу їй віддячити, поки що немає чим, бо у неї все, як вона каже, є, то, можливо, якісь гроші все-таки треба перечислити за те, що збирала, за те, що за те, що відносила посилочку. Треба віддячити. Ну що, почнемо. А можливо, я це викопаю зараз, кущі. Точно, я їх зараз викопаю. Потім вже буду рисувати. I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind. Maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. Вот вокруг, вокруг и так землю обкапывают. Ого, она прям так резиновая какая-то. Земля? Да. А ты ее откапывай. Не-не, давай дальше с той стороны. А нет, это можно выкопать. Ты ее должен выкопать, я ее не должна тянуть. Вот так ее выкопать и положить. Вот. Еще можно с этой стороны вымахнуть. С этой. А я потом ее буду с землей перетаскивать. Все, то корни трещат. Ну, все. Все, одну, ой. Что ж там обруби вот это. О, еще обруби. Есть одна. Так я ее и посажу. Теперь. А це поросль, вот куст, оце поросль пішов. Куст вот. Я його вже обрізала всю. Ну він колючий, страшний. Я навіть лопатою не можу. Ти вокруг подкопай. Ого, та тут просто корні кудись ішли далеко. Я близько. Тут, кстати, два куста. Їх можна розділити. Вокруг подкопай. Тут корні. А червяков скільки? Море. На рибалку. I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. Так, ну що, ще частина зроблена. Розмітка грядок. Поки що ми не плануємо високі грядки, будемо просто перекапувати. Нема коли нам робити ці грядки, будемо садити. Ось так розмітили. Тут ми посадили малинку. Ось так. Далі будемо далі садити, коли нам приїде ще малина. Ось. Там трохи понаводили порядки, на сьогодні вже хватить. Поп'ємо чайку і все. У нас тепер тут місце. Це у мене тут вийшло. 6 грядочок отаких. 6. Далі буде відстань, знову 6. І далі відстань ще 6. І все. Ну так планується. Там буде тепличка стоять, парник ще якийсь поставимо. А тут буде вже картопля садитися. Тут, де місце, де я не розмітила. Ми ж хочемо, дасть Бог, змінити паркан. І тут у мене будуть рости кабаки, кабачки, якісь, може, гарбузи, дині. Ну, таке, що я не перекопую. О, таке щось буде. Все.
Living life every day.